Всім привіт! В попередньому відео я розповідала, для чого папушка робить у поїлці так званий квас, тобто кладе у питну воду шматочки папужиного корму, викликаючи бродіння води. Ці дії птах робить інтуїтивно, і це означає, що в його кишківнику не вистачає корисних бактерій. Як ми можемо допомогти птахові в такому випадку? Для профілактики дисбактеріозу у папуги ми можемо давати йому пророщене зерно. Тому що в процесі проростання мікрофлора зерна змінюється і у ньому утворюються корисні біфідо- і лактобактерії, особливо в корінні проростків. Зверніть увагу, папуга, коли їсть пророст, намагається виїдати саме корінці, тому що коренева частина містить у собі ту необхідну кількість потрібної мікрофлори. Отже, пророщене зерно повинно бути в раціоні папуги на постійній основі. Це найбільш природній спосіб підтримання нормальної мікрофлори у папуги. А також це джерело отримання інших корисних речовин, а саме незамінних мікроелементів, вітамінів та інших біологічно активних компонентів, які папуга не в змозі отримати із сухого корму. Тому потрібно давати папушкам пророщене зерно кожен день. Не під час підготовки до сезону розмноження, не для профілактики захворювань декілька разів на рік, а щоденно, в якості суттєвої частини нормального раціону. І менш очевидне джерело корисної мікрофлори для папуг – це, звичайно, кормушки-копошилки. На жаль, багато власників папуг не знають про те, що сухі рослини містять на собі велику кількість нормальної мікрофлори. Але якщо ви замочите склад такої копошилки, то ви також побачите бродіння. Тобто буде відбуватися той самий процес, що, наприклад, при квашенні капусти та огірків з виділенням великої кількості молочно-кислих бактерій. Ми, люди, використовуємо ті самі методики у кулінарній практиці для підтримання своєї нормальної мікрофлори, процеси бродіння та заквашування. А папугам ми цього часто не дозволяємо. Так ось, дозволяйте папугам харчуватися природньо. І окремо хочеться сказати про пробіотики для папуг. Якщо ви даєте своєму птаху велике різноманіття кормів, в тому числі зернові проростки, живий зелений корм та гілковий корм на постійній основі, якщо ви дозволяєте папузі реалізовувати свою природню харчову поведінку, а це наявність кормушки-копошилки, то в таких умовах давати пробіотики не потрібно. Тому що папушка вже отримує достатню кількість нормальної мікрофлори, тих самих пробіотиків, з рослинного корму. Наприклад, кора дерев, яку дуже люблять гризти та ковтати папуги, являється субстратом для розвитку корисних бактерій в кишківнику. Тож немає ніякої необхідності у додаткових фірмових порошках з пробіотиками для папуг. Якщо ж ви займаєтеся лікуванням свого папуги, то пробіотики призначаються як частина лікування, і тут вже склад пробіотиків підбирається ветеринаром-орнітологом індивідуально для кожного птаха. Для профілактики давати пробіотики птаху немає ніякої необхідності, тому що найкраща профілактика дисбактеріозу – це постійне різноманітне годування. Чим більше ви даєте компонентів щоденного раціону своєму птахові, тим стабільнішою буде мікрофлора його кишківника. І, відповідно, головне завдання власника папуги – не рахувати, скільки він з'їсть горішків, насіння чи проростків, а забезпечити наявність продуктів у необмеженій кількості. Папушка сам буде регулювати кількість, яку йому треба з'їсти, і таким чином сам буде підтримувати нормальну мікрофлору свого кишківника. На цьому сьогодні все. Напишіть у коментарях, як ви доглядаєте за своїми пташками. Дякую за перегляд. До зустрічі!